Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як науковці з Дніпра провели етнографічну розвідку на території Приорілля. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії науковий співробітник відділу історії України сучасного періоду та етнографії Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Аліса Гаркуша. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Лісо, розкажіть, будь ласка, коли це все відбувалося і які цілі загалом ставили перед собою перед початком етнографічної розвідки? Взагалі, ця розвідка відбулася в рамках археологічної експедиції, яку проводив наш музей буквально нещодавно в кінці липня, на початку серпня. І нам вдалося з'єднати два дослідження. Основна діяльність була археологія, а додатково ми змогли провести ці етнографічні розвідки, оцінити, так би мовити, науковий потенціал дослідження даного регіону. Це ми досліджували, зараз це територіальна громада Чернеччини, тобто туди входять декілька сіл, це, власне, сама Чернеччина, на території якої проходила археологічна експедиція, також села Гупалівка, Минівка, Дмухайлівка. Який це район? Зараз це Новомосковський район, раніше був Магдалинівський. Угу. Ось так. Тобто кілька етнографічних розвиток, ви говорили, там було, так? Не одна? Їх було дві. Тобто ми за два дні, коли ми були вільні від розкопок, ми збиралися і займалися додатково етнографією. Сумістили, так. Я приємне з корисним. Пані Лісо, чому саме Приорілля обрали і чим цікава ця місцевість, про які факти, можливо, відомі? Основна мета експедиції загальноархеологічної – це дослідження, власне, Нехворощанського монастиря і розкопки його. Але додатково, ми досліджували поселення, місцевість, яку поруч. Там дійсно є цікава така особливість, власне, стосовно жител, хатобудування. Власне, чому ми взагалі звернули увагу на Чернеччину? Взагалі, музей Дніпропетровський проводив там розкопки ще минулого року, на яких я не була присутня. І ще тоді наші співробітники звернули увагу на цікаву особливість місцеву. Деякі хати, старі хати, в них господарські приміщення, тобто це сараї, там приміщення для худоби. В них одна частина пофарбована в червону глину. Одна стіна, яка саме повернута до дороги. І вони на це звернули увагу, але минулого року не було можливості додатково цим займатися, і ми присвятили увагу зараз цьому. А чому? Питання. Чим це зумовлено? Чому одна стіна, саме одна стіна пофарбована? Насправді там, ми покажемо фотографії, можемо надати потім, насправді там половина приміщення, але основна частина, вона повернута все одно до дороги, так би мовити. Ми ще не повністю дослідили це питання, але ми попитали місцевих жителів. Хтось каже, що це практичний аспект, тобто обмазували цією глиною, аби захистити приміщення від плісняви або від бруду також. Тобто це з дороги, якщо так іде, то зсередини, бо зсередини ці стіни могла вимазувати худоба. Але такі варіанти ми чули. Також, звісно, це якийсь магічний аспект, тобто щоб ця стіна розфарбована, вона повернута до дороги, до зовнішнього світу, і, грубо кажучи, чорні сили, щоб хтось не йшов і не наврочив. Одна місцева жителька з нами поділилася таким цікавим фактом, що от в Чернеччина нібито таке відьомське село. Ми, на жаль, не змогли поспілкуватися з місцевою відьмою, у нас не хватило часу просто на все. Але казали, що багато раніше жило в Чернеччині знахарів, це люди, які просто займалися лікарськими практиками, хоча в Гупалівці, здається, була земська школа, але
Земська лікарня, я вибачаю, земська лікарня, але, скоріше за все, не вистачало на всіх жителів, лікарів, і, звісно, практикувалася народна медицина. От було багато знахарів, а зараз, з її слів, залишились тільки відьми. Угу. От. І тобто... це, да, від зурочин якихось. Тобто містичність якась все ж простежується в цій місцевості, і місцеві жителі з цим погоджуються. Так, але, знову ж таки, у нас були різні версії. Ця традиція, вона простежується ще, як мінімум, вона достатньо стара. Казали, що зараз хати не будують, ці пофарбовані будівлі, вони вже там напівзруйновані, видно, що вони дійсно старі, нові побудовані по-іншому. І ця традиція, вона була ще описана етнографом Василем Бабенко на початку ХХ століття, коли він збирав відомості про Катеринославський, про Катеринославську губернію, етнографічні відомості, і готувався до 13-го археологічного з'їзду, який проходив якраз в Катеринославі. Там була зазначена ця традиція. Він відзначав різницю, тобто він не конкретизував, стосовно просто згадував, що на території Катеринославської губернії була така практика. Було те, що хати прикрашали, якби розписували дійсно, було те, що фарбували одностійно, але він не зазначав, з якою саме метою. Тому це ще під питанням, треба досліджувати, так? Якісь певні... Дуже часто в народних віруваннях поєднується магічне мислення, магічний якийсь аспект суто практичним. Тобто ми ще не впевнені, до якого ближче тут. Пані Лісо, що ще вам вдалося дослідити, зокрема, в рамках цієї археологічної, етнографічної розвитки? Ну, першочергово ми займалися опитуванням респондентів, ми поговорили зі старожилами сіл цих, дізналися відомості, власне, з історії цих населених пунктів, історії сіл, про народні звичаї та традиції нам розповіли, також поділилися якимись сімейними історіями. Там згадували і про голодомори, голодомор 32-33 років, голод 46-47, про події 30-х років загалом, про розкуркулення, про Другу світову війну, тобто зупинялись дійсно на якихось таких важливих подіях в історії цих людей. Ну, або просто, да, якимись сімейними історіями. Що цікавого? Окрім того, вдалося зробити збір музейних експонатів. Ми можемо їх тут продемонструвати, частину з них. Розкажіть, що це? Тут я принесла з собою, кераміку, побутову, посуд. Це, власне, для прикладу, в селі Гуполівка на оцей весь район сіл, який я описала, ну, ще додатково там, ще декілька сіл туди входило, в селі Гуполівка проходив ярмарок великий, і по вихідним, і по святам, і туди з'їжджав. Це поруч якраз на межі з Полтавською областю. І туди якраз приїжджали майстри з Полтави, з опішні, власне. І тут у нас, для прикладу, гончарний посуд, власне, опішнянська типова, типовий горщик з опішнянським розписом. І типовий глечик, який був поширений, знову ж таки, на території Дніпропетровської області, тоді ще Катеринослава. Тобто він не тільки для нашої області притаманний, але він дуже типовий. Просто різниця в орнаменті. Форма не дуже важлива, тому що просто це... Призначення, да, це, одна. Це горщик, це глечик, вони різні бувають. Просто от в декоруванні. Де ви їх саме взяли? З вами поділились? Просто да, хтось із дому виніс чи як? З нами поділилися наші респонденти. Це, власне, 40-х-50-х років посуд. Угу. Ну, також з нами ділилися знаряддями праці, зробленими вручну. Зокрема, сверлами...
серп, молоток? Ні, не мотика, ой, забула. А що ним робили, просто скажи? Для обмолотку солі. Ага, так, ну якесь сільськогосподарське знаряддя, так? Так, сільськогосподарське знаряддя, воно дерев'яне, воно зроблено вручну. Також мій улюблений експонат – це верша, це сітка для плетена з лози для ловлі риби. Я вам, на жаль, її собою не притягла, вона здоровезна. От, але вона мені найбільше особисто подобається. Також це якісь вишиті речі, це рушники, це підзори, знову ж таки посуд. Тобто, ще бачимо маленькі якісь деталі, які ви також принесли. Розкажи, що то. Да, це, власне, якраз були знайдені нашими респондентами під час просто обробки городу. Також археологічні знахідки. Які самі жителі, так, знайшли? Так, да, це доволі поширена ситуація. От, наприклад, уламок, знову ж таки, кераміки. Тут орнамент відрізняється від того і від цього. Також кришечка. Так, кришечка. Да, кришечка. Частина кахлі. Тут ми бачимо візерунок, квітковий такий візерунок. Пряслиця для веретена, їх, в принципі, використовували до останнього. Так, тобто, довго. Це, довго їм користувалися. Також предмет для забивання кілків. Взагалі він схожий також для точила, для кіз, але він має бути трошки довший і без цієї шапочки. Тобто, коли прив'язують там козочку чи коровку, так і забивають цей кілок. Ага. Да. Скільки може бути років цим елементам? По-різному, ну насправді дечим могли користуватися буквально до 80-х років. Наприклад, веретена були, пряли дуже довго. Ця кераміка, можливо, трохи давніша. Тобто, вона, в принципі, схожа на те, що ми знаходили під час, власне, археологічних розкопок, і це 18-19 століття. Дякую. Також з нами поділилися документами, в тому числі родинними. Я також взяла з собою декілька, на мою думку, цікавих зразків. Значить, перше – це посвідчення на відрядження, але воно 44-го року, але воно написано на зворотньому боці німецької карти. Угу. Тобто, яка, власне, залишилась після німецької окупації цих земель, і це і свідчить про брак, дефіцит, власне, паперу, на якому писали якісь документи, власне, посвідчення на відрядження. Наскільки цінним тоді був, так, будь-який шматочок паперу. Да. І це карта, власне, Луганської області. Тут можна побачити село Фашівка, це Луганська область. Угу. От. І також ще інший документ, такий дуже показовий, як на мене, це список того, що селянин мав здати державі в якості податка натурального. І тобто тут доволі багатий список, тобто це і м'ясо, молоко, яйця, вовна, свиняча шкіра, картопля, дуже багато, дуже великий перелік, насправді, того, що звичайна родина, сім'я мала здавати постійно. Як податок, так? Податок, так. Да. І тобто відомий такий також факт, коли вирубалися фруктові сади, людьми тільки, щоб не платити з них податок, тому що це було просто невигідно, не було ніякого сенсу, тому що все здавалося державі. Це, власне, ілюстративний матеріал до того, що коли люди кажуть, що Радянський Союз, власне, всім забезпечував, всіх, у всіх все було, але, власне, самі люди за це платили і дуже дорого вони віддавали державі. Так. Пані Лісо, от при спілкуванні зі старожилами, які, можливо, якісь цікаві факти і незвичності саме, що для вас, от сприйняття цієї інформації, було ними розказано? Дивіться, багато людей, у нас траплялися люди, 30, найстарша наша респондентка, це 37-й рік народження, 38-й був, і
ці люди не застали Голодомор, тобто це їх їх батьки застали, саме 32-33-го, але це велика травма для них. Це дійсно їм важко говорити. І вони при розмові з респондентом, якщо людина не хоче говорити, не треба силувати її, але вона може при спілкуванні повернутися знову до цієї теми і щось проговорити ще раз. Тобто для людей це велика травма, хоча мої респонденти, на щастя, їхні сім'ї пройшли його, тобто в них було важко, як і усюди, але вони пережили без втрат, на відміну від сусідів. Але все одно це велика травма, їм важко про це говорити. Люди звертають багато говорять про село. Для людей травма те, що з села виїжджають люди. І воно пустіє, вони згадували, що колись було багато людей, а зараз вже нікого нема. І колись там були люди всі добрі, всі один до одного ходили, спілкувалися, а зараз вже нікого нема. Самі старі лишилися. Болюче для них такі теми, так. Але зараз єдине, що скажу, що багато переселенців, зокрема з Харківської області, приїхало і трошки, мабуть, оживили. Да. Так. Пані Лісо, от де плануєте розмістити все це, що здобули в рамках етнографічної розвідки, і чи матимуть змогу дніпряни на це подивитись? Звісно, ми будемо робити виставку в нашому музеї за результатами експедиції археологічної, тобто загальну виставку. І, звісно, ми розмістимо наші етнографічні знахідки також. Коли саме, поки не відомо? Восени. З осені. Особисто для себе, от який ви зробили висновок з даної етнографічної розвідки? Дуже студентам, до речі, так. Дуже цікаво, тому що це, власне, я очолювала ці розвідки, зі мною була наша заступник директора музею з наукової роботи Валерія Лавренко. Також ми брали з собою студентів Дніпропетровського університету. Університету. Да, Гончара. Істориків і політолог у нас був. І в першу розвідку в перший день ми взяли з собою небагато людей, а от на другу дуже багато просилося, тому що люди розповіли, що це, в принципі, цікаво, це незвично, це не дуже проста робота спілкуватися з респондентами, наприклад, це може бути довго, це може бути неінформативно, але це дуже цікавий такий досвід насправді, і в другий день нам просто не було куди людей брати. Тобто забагато було бажаючих, і довелося, на жаль, відмовляти. Тому що, знову ж таки, коли до людини приходить, групи зазвичай діляться там на 3-4 людини, більше забагато. А коли до людини приходить до респондента по 10 людей, це вже... І людині важко, і вам тим паче так складно. Так, І приємно чути, що дійсно цікавиться молодь такими фактами, їм це цікаво, викликає в них інтерес до цих досліджень. Дякую вам, пані Алісо. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як науковці з Дніпра провели етнографічну розвідку на території Приорілля. В гостях нашої студії була науковий співробітник відділу історії України сучасного періоду та етнографії Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Аліса Гаркуша. Дякую, що завітали. Дякую, що запросили. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.